постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи, на якій ми спробуємо об'єднати всі громадські організації, які опікуються соціальним захистом чорнобильців на території області, обрати представників від постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи для проведення переговорів з владою, для акумулювання, систематизування цих питань, які на сьогоднішній день є актуальні. Відео, я думаю, цю конференцію ми виставимо. Об'єднуючи між всіма громадськими організаціями, починаючи первинними, районними, обласними, які опікуються соціальним захистом постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас представили своїх делегатів Всеукраїнський фонд «Чорнобиль-єдність», міська організація «Союз Чорнобиль України», Кіровоградська міська організація «Союз Чорнобиль України», обласна організація «Союз Чорнобиль України» і спілка інвалідів Чорнобиля, міста Олександрія. У мене буде пропозиція керівників цих організацій зайняти питання про звіт уряду, саме про виконання меморандуму між громадською організацією «Чорнобиль України» та урядом. Ну, за результатами, напевно, ви відео бачили, да, як проходили ця конференція в Пуховці. В коментарях там були різні відгуки з цього приводу. Але хотілося б зазначити, що в цей самий час в Кабінеті міністрів проводилося розширене засідання Кабінету міністрів, на яких також піднімалися деякі питання і те, що стосується нашого з вами соціального захисту. І за результатами цього засідання Центральної Ради Всеукраїнська громадська організація інвалідів направила звернення до Міністерства соціальної політики України, отримала відповідь.